Четверо бійців 36-ї окремої бригади морської піхоти загинули на Донеччині. Апеляцію щодо справи Оксани Макар розглянули у Центральному районному суді. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. Вчора близько 11 ранку поблизу населеного пункту Павлопіль на Донеччині загинули четверо бійців 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Один з Братського району Миколаївської області, двоє з Козелецького району Чернігівщини, ще один з Вінниччини. Інформацію підтвердив командир окремої бригади морської піхоти Андрій Гнатов. Відео з його коментарем розмістили на сторінці у Фейсбук «Операції об'єднаних сил». Від одного зі спостерігачів на позиціях в районі населеного пункту Павлополь надійшло повідомлення про порушення противникам умов перемир'я і зафіксовано було з доповіді спостерігача вибух, ймовірно, СПГ-9 або міни 82-го калібру. Після уточної інформації, коли він просунувся по ходу сполучення до місця вибуху безпосередньо, він на місці вибуху виявив 4 військовослужбовця, які від мінно-вибухових травм, ознак життя на момент його прибуття, це приблизно через хвилину, ознак життя вже не подавали. Було організовано евакуацію особового складу, посилено спостереження, вивчення всіх обставин, які призвели до загибелі військовослужбовців. На місці підриву виявлено вирву, характерну для розриву артилерійського боєприпасу, але звукові обставини, які вивчились, показують, що, скоріш за все, міна була переобладнана таким чином, щоб її запуск відбувався без застосування самого міномета. У Центральному районному суді Миколаєва розпочали розгляд апеляції фігуранта справи Оксани Макар Євгена Краснощока. За словами обвинуваченого, під час слідства на нього тиснули правоохоронці. Суд має переглянути довічне ув'язнення, присуджене чоловіку у 2012 році. Засідання розпочалось зі звернення обвинуваченого та його захисту. Просили перенести засідання для детальнішого ознайомлення з матеріалами справи. Прошу перенести розгляд карної справи і надати можливість ознайомитися з матеріалами справи, щоб доповнити наявну заяву для обґрунтування. Суддівська колегія такої необхідності не побачила. У березні 2019 року, після написання звернення, Євгена Краснощока перевезли до Миколаївського слідчого ізолятору з виправної колонії в Новгород-Сіверському Чернігівської області. Ви не дали можливість доповнити матеріали заявами і судовим відділом. Причому це не вперше робиться. Коли я зробив запит на копії матеріалів до Європейського суду, вони також відмовили без обґрунтування. Право на захист було порушено. В основі вироку знаходяться експертизи, які носять сумнівний характер. Євген Краснощок у своїй заяві вказав, що відносно нього під час слідства здійснювався моральний та фізичний тиск з боку правоохоронців. На засіданні була присутня і мати загиблої Оксани Макар. Він хоче на свободу. Він хоче на свободу? Його б'ють, а він що робив 7 років тому? Не пам'ятаєш? Що ти робив 7 років тому? Тиск. А в мене 2 інсульти було. Суд пішов у нарадчу кімнату. Через півгодини присутніх знов пустили до зали засідань. Визначено передбачено пунктами 4, 10, 15, частина 2, статті 115, частина 4, статті 152, частина 3, статті 153 Кримінального кодексу України, таке непокарання у вигляді довічного позбавлення волі відмовити. Прокурор довів учасникам процесу свою точку зору стосовно апеляційної скарги. Суд прийняв рішення, що воно було необґрунтоване, тому відповідно йому у задоволенні цієї заяви було відмовлено. Ми погоджуємося з цим рішенням. Нагадаємо, 10 березня 2012 року Оксану Макар на покинутій будові в Миколаєві з опіками 55% поверхні тіла знайшов миколаєвець Олег Найда. Дівчина була у свідомості і розповіла, що напередодні її напоїли, зґвалтували і намагалися вбити троє чоловіків – Євген Краснощок, Максим Присяжнюк і Артем Погосян. Чоловікам оголосили підозру. 29 березня 2012 року Макар померла в Донецьку.
Хмельницькій лікарні. 27 листопада 2012 року Краснощок був засуджений до довічного ув'язнення, Присяжнюк – до 15, а Погосян – до 14 років у в'язниці. Апеляційна інстанція залишила вирок без змін. Договір з компанією Sunset Auto, яка напередодні парламентських виборів встановила лавочки з надписами «Сан Санич», укладено 5 серпня. Про це у своїй відповіді на запит кореспондентів Суспільного повідомив голова адміністрації Центрального району Олександр Береза. В листі йдеться. Рішенням від 26 липня 2019 року виконком міськради затвердив перелік об'єктів, що фінансуються з державної субвенції, та доручив адміністрації Центрального району придбати лавки для благоустрою прибудинкових територій. Зокрема, вказані вулиці Проспект Героїв України та провулок Парусний. Сума – 195 тисяч гривень. Ми перевірили інформацію на сайті «Прозоро». На проспект Героїв України та провулок Парусний адміністрація Центрального району замовила 24 лавочки за 187 тисяч гривень. На суму 195 тисяч гривень 25 лавок по проспекту Центральному, вулиці Адміральській, Колодязній, Чкалова та Фалеївській. Послуги адміністрації Центрального району надає фірма, якій один рік – Sunset Auto. На сайті «Прозоро» оплата здійснена 11 червня і 4 липня, тобто до того, як відповідне рішення прийняв виконком. В офіційному листі Олександр Береза відповів, договір з компанією укладено 5 серпня. Нагадаємо, Миколаївська місцева прокуратура номер 1 Миколаївської області відкрила справу відносно зловживання службовим становищем Олександром Березою, головою адміністрації Центрального району. Приводом для позову стало нібито зловживання владою та агітація за одного з кандидатів на виборах до Верховної Ради. Про це йдеться у витязі з єдиного реєстру досудових розслідувань. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже по обіді о 13:30. А у ранковій студії «Нового дня» продовжує кипіти робота. Світлана Вовк пообіцяла зустріч із новим гостем, який розповість про книжки. Тож не перемикайтесь і продовжуйте зустрічати ранок разом з телеканалом «UA Миколаїв».